Великодня ніч вдома. Комендантська година на Дніпропетровщині залишається без змін. Церкви у Дніпрі працюватимуть у суботу з 3-ї дня до 11-ї ночі, у неділю з 6-ї ранку до 6-ї вечора. А перебування в храмах вночі винятково для духовенства. Для вірян в цей час доступ заборонено. Прийняли рішення не відміняти комендантську годину Великодню ніч. У Дніпрі та Кам'янському районі з 12-ї ночі. У Дніпровському, Криворізькому районі та Павлоградському районі, Новомосковському з 23-ї години, у Синельниківському з 22-ї години, усюди до 5-ї години ранку. У громадах Нікопольського району з 21-ї та 22-ї години до 4-ї години ранку. Освячувати Паски будуть понад 600 храмів області. Так, на службу додатково вийдуть майже 500 поліціянтів. Вони охоронятимуть порядок протягом усіх вихідних, бо деякі церкви освячують Паски вже починаючи з суботи. Крім храмів, також я звертаю увагу на те, що поліція буде здійснювати патрулювання в парках, скверах. І ми б просили все-таки громадян не допускати порушення порядку, не допускати розпиття спиртних напоїв в громадських місцях, оскільки це є порушення і за це є адміністративна відповідальність. Тому хочу запевнити, що оскільки ми і так знаходимося в посиленому режимі, ми знайдемо сили та засоби для того, щоб додатково вивести 1500 поліцейських для забезпечення порядку